Продуктивний робочий день у Верховній Раді України сьогодні на сесії Верховної Ради законами затвердили указ президента про продовження воєнного стану та загальної мобілізації на 90 днів, починаючи з 19 лютого. Про це повідомляє народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Це вже шосте продовження дії воєнного стану з початку повномасштабного вторгнення, зазначає нардеп. Не обійшлося сьогодні і без нових призначень на важливі державні по. Сади, як ділиться Юрій Шаповалов, парламент проголосував за призначення Василя Малюка на посаду голови СБУ і Ігоря Клименка на посаду міністра внутрішніх справ України Антон Воробйов, Кременчуські новини.